Доброго вечора, 19.00 в Україні, на часі новини. У студії для вас працює Віталій Бондарєв. Хто і для чого катався Вінницею на роверах у новорічних костюмах та з котом на плечах? Яким буде велокалендар міста у цьому році? Та для кого у Вінниці запустили окремий спеціальний автобус? Про це і не тільки, говоримо далі. Вітаю! З котом на шиї, в моряцькому кашкеті. У Вінниці відбувся 10-й новорічний велопарад. Понад 200 вінничан проїхало 10 кілометрів. Так розповів Олександр Царевський, організатор велопараду. Хотіли порадувати містянам новорічний настрій. Більше дивіться далі. За здоровий спосіб життя і в моряцькому кашкеті, бо до пенсії ходив у море. На ровері Вінницею їде Олександр Юзвенко. Участь у велопараді Дідів Морозів бере вп'яте. Дуже приємно проїхатися. Щоб как бы, принести радость жителям города и поучаствовать в этом велопробеге. Я всегда и приглашаю своих друзей, чтобы приняли участие. Даже беру своих внуков. Цей велопарад для Вінниці ювілейний, 10-й. Лише раз його пропустив Юрій Мусійчук. На цьогорічний взяв із собою трирічну доньку Аріну. Для неї подібний велозаїзд – третій. Перший рік ми були тільки на фініші і старті вона була. В прошлому році ми повністю проїхали весь маршрут, а в неї одяг дуже теплий, в неї термобілизна є. І сьогодні дуже тепло. Очікуємо побачити друзів, отримати заряд бодрості, позитиву і так і вступити у новий 2020 рік. Учасники їдуть центральною вулицею міста, Соборною, в сторону Хмельницького шосе. Цю дистанцію долає і 5-річна Монро, щоправда, на шиї у власника Сергія Чорного. Дуже подобається їй кататися, вона дуже любить покатеньки, особливо в ліс, десь поїхати, це для неї за щастя. Вдома сидіти не хоче. З маличку привчив і от катається зі мною. В неї є упряж, є цей повідок, тримається. Вона тримається когтями нормально. Загалом понад 200 вінничан, 10 кілометрів проїхали за півгодини. Фінішували там, звідки розпочали заїзд – на Майдані Незалежності, розповідає організатор велопараду Олександр Царевський. Просто фан подарувати людям новорічний настрій, не дивлячись на те, що цього року нас природа обділила снігом. Тобто нема снігу, зовсім не відчувається цей новий рік. Тим не менше, народ робить такі чудові речі. Діди Морози, тобто ми повертаємо віру в Святого Миколая в Діда Мороза. Наприкінці заїзду організатори визначили кращого новорічного оленя, велодіда Мороза та велосніґурку. Віталій Бондарєв, Володимир Черніков, новини на Суспільному, Вінниця. 850 поліціянтів працюватимуть у Вінниці на Різдво. Службу нестимуть у посиленому режимі, розповіла речниця відомства Ірина Добровольська. Поліціянти забезпечуватимуть публічну безпеку і правопорядок на вулицях міста. Добровольська каже, планується, що на цьогоріч у ніч з 6 на 7 січня в богослужіннях з нагоди відзначення Різдва по всій Україні візьмуть участь понад 92 тисячі громадян. Правила безпеки у храмах під час богослужіння вінничанам нагадують обласні надзвичайники. На їхньому офіційному сайті йдеться, що під час літургії використовується відкритий вогонь. Тому рятувальники просять бути пильними, не залишати у церквах непогашені свічки, а тримати їх в руках варто так, аби вогонь не потрапив на власні або чужі речі. При перших ознаках пожежі телефонувати за номером 101. «Я і моя тварина» – під такою назвою у Вінниці презентували четвертий велокалендар на 2020 рік. На його сторінках представлені учасники Вінницької велоспільноти разом зі своїми домашніми улюбленцями. За словами лідера велоспільноти «Критична маса Вінниця» Олександра Царевського, тематику цьогорічного календаря обирали за допомогою голосування. Анна Черкашина – одна із таких, хто потрапив на обкладинку календаря. Дівчина фотографувалася зі своїм псом та змією. Багато хто в нас їздить з тваринами. Багато по місту можна побачити велосипедистів як з собаками, так і з котиками на плечах. В календар я попала досить випадково. Мене, в принципі, покликали друзі, всі знають мою любов до екзотичних тварин. Я просто на сьомому небі фотографія космос. У мене пес дуже дружелюбний, він до всіх дуже добрий, такий цілувака. А змія, вона, в принципі, не агресивна абсолютно і досить така нейтральна тварина, яка, в принципі, сприймає мене навіть як тепле дерево і ніякої агресії ні до кого не проявляє.
Вартість календаря – 180 гривень. Усі кошти, отримані від реалізації календаря, підуть на організаційні потреби. Закупівлю рацій для організації велоподій у місті, розповів Царевський. Спеціальний автобус для осіб з інвалідністю та людей похилого віку отримав Вінницький обласний пансіонат. Купили його за гроші з обласного бюджету, йдеться на сайті Вінницької ОДА. Атаман сконструйований на базі агрегатів Ісузу з урахуванням світових правил. Також він спеціально оснащений для перевезення людей з інвалідністю, має кондиціонер та систему обігріву. На сьогодні це все. Команда Суспільного бажає вам тільки хороших новин і з користю провести різдвяні свята. Нехай щастить!